Друзі, всім миру, підготовка до копчення йде повним ходом. Сьогодні 17 березня, завтра копчення, то треба все підготовити. Питань багато дуже по тазіку, по будові коптільні. То кажуть, що щоб вже жирний капав на дніще, треба ставити ємкость. Ну от, дніще воно, туди кидається ж сама щіпа, терса. А кирпичі стоять оце ж стоячі, і на них вже ставиться таз. І в нього вже скапує жир. Перед кожним копченням я його мию. У ньому багато такого жиру, нагарі. Вон, бачите, як я повиливав. Перед кожним копченням я його мию. То сітка улавлювати для м'яса на всякий пожарний. Напиляв вільхи. Вільху. Отакими я чурбаками пиляю. І потім колю її на щепочки. Потім на щепочки колю, кору відділяю віддільно. Отакі ось щепочки, щепи получаються. Все, підготовка йде. Перепілочки замариновані, кролики порізані. Теж зараз будемо маринувати. І завтра будемо коптити. Хто замовив, той вже скоро получить своє замовлення. Так. Ну, не всі, звісно, бо після цього буде ще через 2 дні копчення, потім ще через 2 дні. По всім замовленням. Так що всі отримають своє смаколик. Так, добренько, миру добра, до наступних зустрічей.